Життя на лінії вогню. Журналісти Суспільного поспілкувалися з жителями Апостолівської громади, яку регулярно обстрілюють російські військові. Понад 400 тварин з зони бойових дій живуть у питомнику на Дніпропетровщині. Рятувальники, поліцейські та представники Червоного Хреста провели на пляжі акцію «Я обираю життя». «14 червня близько опівночі Апостолівська громада зазнала сильних обстрілів. Зруйновані 20 будинків та загинули 4 людини. Петро Крутиголова каже, під час обстрілів загинув його сусід. Ввечері поговорили і розійшлися по домівках. Близько опівночі почув гуркіт. Вийшов на вулицю та побачив, що сусідня хата зайнялась полум'ям. А я з вітром води відселяю та кричу: "Коля, Коля, бачу, що стіна, вона темна, а стіни немає". І тільки я почав гукати, і тут другий взрив. Тоді прибігли ще хлопці сюди, кажуть, вже там труп. Коли третій вистріл, от у хату розбило. Господар цього будинку загинув, коли вибіг на допомогу сусідам. Ще двоє чоловіків померли від отриманих поранень на шляху до лікарні. Найстаршому загиблому було 68, наймолодшому – 38, каже голова Апостолівської громади Андрій Оса. Зрозуміло, що вони вибігли на допомогу, але не врахували, що може бути ще один приліт. Тому я особисто хочу офіційно застережити все населення України. Якщо чуєте вибіг, після першого вибуху не треба вибігати на вулицю, як мінімум треба дочекатись хоч півгодини. Після обстрілів 14 червня 42 людини вирішили виїхати з міста до Кривого Рогу. Якщо будуть ще охочі виїхати, каже Андрій Оса, то місцева влада організує транспорт. А от містянин Петро Крутиголова залишати свій будинок не планує. Каже, родина вирішила бути в Апостоловому. А куди? Візде літають. Що горобці, що мати мене так учила. Синок каже, страшно, каже, голода. А війни ні, вона одразу каже, раз і вбила. Так що бояться нічого. Наразі, за словами Андрія Оси, 70 жителів громади надало до міської ради заяви про пошкодження майна. Загальну суму збитків визначить спеціальна комісія. Віктор Мугуров, Микола Домашов, новини на Суспільному, Дніпропетровщина. Ввечері 16 червня у центрі Дніпра горіла будівля кафе. Виклик рятувальники отримали о пів на 10 вечора. Про це повідомила представниця прес-служби Дарина Цуркань. Каже, вогонь пошкодив кафе на першому поверсі та терасу кафе на другому поверсі. Згоріли меблі, кухонне обладнання та дах будівлі. Загальна площа пожежі – 500 метрів квадратних. Вогонь ліквідували близько першої ночі. Загиблих або травмованих немає. 19 червня в Україні відзначають День медика. В умовах війни українські лікарі працюють без належного відпочинку, цілодобово рятуючи життя. Один з них – Віктор. Спочатку повномасштабної війни чоловік проводить операції дітям, які отримали поранення внаслідок обстрілів. Він працює в одній з лікарень Дніпропетровщини, куди привозять пацієнтів з міст, де йдуть активні бойові дії. За 16 років практики, зізнається медик, зараз найважчий період у його роботі. Під час війни вкрай важко працювати не тільки фізично, але й психологічно, бо ці травми жахливі, але ми тут, ми на своєму місці, ми робимо свою роботу. Бойова травма, вона відрізняється від цивільної травми тяжкістю, ну, я не буду казати про медичні аспекти, але всі ці травми вкрай важкі для лікування і для подальшої реабілітації. Коли почалася війна, наша лікарня почала приймати діточок, які постраждали від цієї війни. Дітки були з важкими міновибуховими травмами різної локалізації. Коли сталася трагедія на вокзалі Краматорську, ми працювали, дві доби були надходження, і десь три доби ми працювали, ну, майже без перерви, знаходилися постійно в лікарні. Було доставлено біля 20 пацієнтів, там, ну, переважна більшість була діти, але були і дорослі. Ну,
Я як завідуючий травматологічним відділенням лікую травми та поранення кінцівок. Але, тобто, це великі рани і відкриті переломи, багатоуламкові переломи, сторонні тіла, ампутації кінцівок. Було поранення і черевної порожнини, і кінцівок, і голови, тобто осколкові поранення. Тому працювала бригада. Запам'ятався випадок, коли до нас доставили дитину, дівчинку з ампутаціями обох нижніх кінцівок. Одна була на рівні ступні, а інша на рівні гомілки. Це була досить жахлива травма. Була виконана спочатку первинна ампутація, потім стабілізували дитину і виконали повторну операцію для того, щоб підготувати дитину на протезування. Потім у задовільному стані була виписана з нашого лікувального закладу і була направлена на евакуацію до Львова. До цього не можна звикнути, але треба розуміти, що ми робимо правильну справу. Ми тут захищаємо наші кордони. Це зовсім не родинна справа. Я перший медик в родині. Так трапилось. Медицина мене вабила ще з школи, мабуть. Моя трудова діяльність почалась саме в офтальмології з 14-го року, коли я вперше прийшла до цієї клініки. І якось я ніколи в житті не могла уявити, що почну працювати і почнеться війна. 24/7, особисто про себе, коли почалась війна, я вдома зібрала сумки, сказала родині, що я їду на роботу і не знаю, коли повернусь. Перший місяць я мешкала тут, мені виділили палату, тому що ми не знали, що буде, не знали, що буде ввечері, не знали, що буде вночі, будуть поранені чи не будуть, будуть цілі мости, чи будуть нас бомбити, ніхто цього не знав. Тому було ризиковано покидати територію лікарні і так трапилося, що жила тут. Коли вже трошки-трошки зрозуміли, що так, можемо жити далі, можемо далі працювати, тоді вже почала їздити додому. У родини немає вибору. В тому ж 14-му році я народила дитину і одразу ж після цього почала працювати. З розумінням ставиться. Чекаю, кожен вечір чекаю, коли мама приїде додому, але знаю, що мама робить важливі речі. Я встаю доволі рано і моя дитина просить будити її. Нехай то буде 5 годин ранку, 6. Все одно, каже, мама, розбуди мене, я хочу тебе поцілувати і провести на роботу. Вибачте. Незалежно від того, клятва, не клятва, всі ми лікарі, всі ми продовжуємо працювати. Я вважаю, що то є мій прямий обов'язок, долг перед усіма людьми зробити якнайкраще, щоб повернути їм зір, зробити їх життя краще. У Дніпрі затримали чоловіка, який займався продажем гуманітарної допомоги. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, мешканець Дніпра отримав вантаж із продуктами харчування, ввезеними до України з Польщі. Продукти призначалися як гуманітарна допомога для українців, але чоловік хотів продати харчі місцевому підприємцю. Підозрюваного затримали, коли він отримував гроші за гуманітарку – 1 мільйон 350 тисяч гривень. Під час обшуку у нього виявили та вилучили понад 100 тисяч одиниць продукції, гроші, мобільні телефони та автомобіль. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. На одному з дніпровських пляжів рятувальники спільно з поліцією та загоном швидкого реагування Червоного Хреста провели акцію «Я обираю життя». Відпочивальникам розповідали про безпеку на пляжі та вчили надавати першу допомогу. Дивіться, пляж офіційно не працює. Нагадуємо, що рятувальники не чекують, і поліцейська служба також не чекує.
Мета цієї акції, аби розповісти людям та навчити, головне навчити людей, як правильно врятувати людину, якщо вона тоне, як правильно надати першу допомогу. Ця акція триватиме протягом 4 тижнів. Щоп'ятниці ми будемо проводити практичну частину на одному з якихось пляжів Дніпра. Наразі офіційні місця для купання у Дніпрі не працюють, тож в цих місцях не чергуватимуть рятувальники та медики. Тому громадянам потрібно розраховувати лише на власні сили у випадку екстрених надзвичайних ситуацій, розповідає представниця прес-служби рятувальників Дарина Цуркань. На жаль, на Дніпропетровщині збільшилась кількість випадків нещасних на водоймах. Загалом вже з 1 червня загинуло 11 людей. На жаль, серед них є одна дитина. До заходу долучилися, зокрема, рятувальники-водолази. Вони розповіли, як врятувати того, хто тоне. Після того я до нього підходжу і підпливаю, так, будемо казати, і намагаюсь схопити його підборіддя, щоб надати дихальним шляхам повітря, тобто тримати над водою. Завалюю на себе, і якщо людина в змозі, якщо вона у свідомості, прошу її допомогти мені ногами. Тобто і таким чином, коли людина вже знаходиться у стані такому, вже їй допомагають, вона більш заспокоєна, стараємося наблизитись до берега. Представники ж поліції кажуть, хоч відвідувати пляжі заборонено, про штрафи поки не йдеться. Пляжі зачинені, вони не відкривались, тому небезпечно проводити тут час, тим паче купатись. І, як ми бачимо, дорослі приходять з дітьми. Ми також звертаємо на це увагу, щоб діти були в безпеці. На сьогоднішній день мова йде про профілактику, тобто ми попереджаємо, кажемо про можливі наслідки. І в першу чергу це ваша безпека, ваше життя. Цьогоріч в області офіційно відкриті лише 2 пляжі – у Верхньодніпровську та селищі міського типу Дніпровське Кам'янського району. Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро. Рудий мейн-кун-барік в притулку в Дніпрі близько місяця. Його вивезли волонтери з Харкова. Там кота покинули власники. Відізвались наші волонтери, зібрали машину, привезли котиків, здорових попристраювали по людям, а тих, хто був, ну, лікування потребував, тих по волонтерам. От. Цей був дуже слабкий, він шатався, були запаморочення. От. На це звернули увагу волонтери і треба було його вести до лікаря. У півторарічного Баріка серцева недостатність, діагноз – кардіоміопатія. Такі пігулки він приймає щодня, вранці та ввечері. На його лікування збирають гроші. Кров не циркулює по тілу і в мозк з нужним давленням, і за цього він слабий. Ми зібрали на дачу долга, ми зібрали на ту частину лікування, яка буде у нас десь на 1,5 місяця. Тобто, зараз потрібно на корм, обробки від паразитів і на другу частину лікування. Як там далі буде, це неізвісно, скільки він пробуде в приюті, теж неізвісно. І після 3 місяців лікування повторне обслідування, це теж десь 1,5 тисячі треба буде на кардіолога, УЗІ серця і аналізи. Ольга каже, Барік жив в розпліднику. Така хвороба може бути пов'язана з недбалим відношенням до нього або зі стресом після того, як його покинули власники. Я не знаю, скільки вони без їди там сиділи, тому що приїхав він з скелетиком. От, це вже і волонтери, і ми його кормили. Але все одно по ньому видно, що він такий не в лучшому стані. І шерсть плоха, тому що кушав кое-що. Для породистих війна – це дуже страшно. Для всіх страшно, для породистих – особливо. У нас досить часто звертаються і з рахунок обстрілу, і коли просто з тваринами їдуть десь далеку дорогу, там на машині або потягом, то є такі проблеми, що вони стресують, якщо ви знаєте, що ви живете в такій зоні, що може бути обстріли. Якщо ви плануєте їхати через день, два, три десь у подорож із тваринкою, то треба давати заспокійливі. Є ветеринарні заспокійливі, а є заспокійливі ті, які для людини використовуються. І там досить велика група
транквілізаторів, це можна вже знати у конкретного ветеринарного лікаря. Шукати родину Баріку почнуть вже після лікування, не раніше, ніж за 3 місяці. Ольга каже, коли настане ремісія, він зможе бігати та гратися і буде здоровим котом. В притулку живуть близько 100 котів, 6 з них – переселенці та 10 собак. Для всіх шукають родину. Утримують їх за гроші, які перераховують люди. Ольга каже, допомога на годування та лікування потрібна завжди. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному, Дніпро. 9-річний Святослав з Дніпра продав свої іграшки, щоб допомогти військовослужбовцям Збройних сил України. Заробив 3241 гривню. Святік хоче стати волонтером. Я привіз військовим те, що необхідне. У мене були машинки, кукли і всякі дрібниці. Що я захотів, щоб наша країна виграла. Я робив це на 12-му кварталі. Стояв і мені люди підходили, давали. Хто давав, хто брав іграшки. Це для нас має надзвичайно велике значення, адже це мотивує йти далі. Далі виборювати свою незалежність, далі деокупувати українські землі. Це нам дає наснаги і показує, що нам є заради чого боротися. І я вам скажу, що дуже важливо, щоб це було саме від дітей, адже вони наше майбутнє. І тобто ми бачимо їхнє ставлення до цього зараз, їхнє розуміння. Цього коня звати Вегас. Його та ще 6 тварин вивезли з гарячих точок. Волонтери навчили, аби задобрити коня, треба запропонувати йому смачний дарунок. В мене це було яблуко. Зараз коні адаптувалися до мирного життя. Ласують травою та катають на собі малечу. А ще нещодавно, розповідає волонтерка, боялися підходити до людей. За животних потрібен уход. Я їх вичохувала, ласкала, бо вони, як маленькі діти, теж так дивилися в очі, бо вони теж залякані. Іноді, коли пролітали літаки, вони теж лякалися дуже, тому і успокаювала животних. У кожного з коней свій характер і нелегка історія, додає Тетяна. Та жінка певна, добре слово і смаколики – вірний ключ до порозуміння. Там є беленький такий кінь, і попереджали, в нього такий дуже дурний характер, не підходьте. Як людина, з ласкою, добротою до кожної потреби, так і заспокоїти. Цих 7 коней привезли з Харкова за місяць від початку війни. Усі вони раніше катали дітей, деякі навіть дресировані. Красавчик, ножку. А це чорний кінь на ім'я Циган. Його вважають справжнім довгожителем. Попри свій поважний вік – 30 років, звір продовжує пустувати. Що він вигадав? Він ходить по сусідах, відкриває калітку і з'їдає все, що на столах. На город не ходить, а те, що на столах, з'їдає. Поряд з Циганом на полі пасеться поні Кася. Вона, розповідає власниця ферми, на рідкість вперта. Утім, любить увагу. І якщо хтось з великих коней когось катає, а вона ні, вона дуже-дуже ображається. До неї завжди треба першою підійти. Власниця ферми ділиться. Раніше справи з конями не мали, бо ж тримають молочне господарство. Тож усю інформацію про них довелося шукати в інтернеті. Зараз тут мешкає 860 тварин. І половину з них, розповідають працівники, врятували з гарячих точок. Це не тільки коні, а й собаки, кролики, птахи, кози та навіть нутрії. Лишали або не могли вивезти, вони залишалися тут на фермі. Хтось з них вже народився тут на фермі. От ми зараз їх роздаємо в хороші руки, бажано парана, бо кролики, вони такі товариські тварини. На фермі вже мають досвід роботи з тваринами, що пережили війну. Декілька років тому власники прихистили собаку Дашку. У зоні АТО 4 лапи потрапила під обстріли. Видно є на тілі шраміки. Залишилися, її потім звідти вивозили. Тут вона вже так на адаптації вже і стала краще. Її звати Дашка, Дешакаскою, скорочена від назви військової зброї. Щомісяця прокормити звірину родину коштує понад 150 тисяч гривень. І це попри те, що з їжею допомагають волонтери. Нині на ферму можуть завітати усі охочі і провести день з тваринами. Для дорослих вхід коштує 100 гривень, для дітей – 50. Гроші підуть на утримання 4-лапих. Софія Москаленко, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.